Невдала угода. Дніпровець замовив з Росії прослуховувач телефонів за 200 тисяч доларів. Та пакунок забрати не встиг. Чоловіка затримали співробітники СБУ. За їхньою інформацією, ділок планував прослуховувати працівників держструктур та бізнес-конкурентів. Доставку обладнання мали контролювати російські спецслужби. Оперативники СБУ видали себе за постачальників. Бізнесмена затримали при спробі купити прослуховувач. Правоохоронці виявили у чоловіка замасковані під предмети побуту пристрої для таємного зняття інформації. Відкрито кримінальне провадження. Підприємцю загрожує до 7 років позбавлення волі.